двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Центральний ринок». Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні якихось речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Проспект Гагаріна».
але на своїх мобільних телефонах. Будьте помітними і хвилюйтесь про свою безпеку. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Спортивна. Шановні пасажири, виступайте вся пасажира. Особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям погибного віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Завод Дмитрова».
або працюють на станції. Thank you.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Армійська. Наступна зупинка – станція імені Олександра Васильського.